Контрактна служба нині в моді. Цього року військовий договір підписали понад 1000 мешканців Дніпропетровщини. У комісаріаті кажуть, це на 20% більше, ніж у Запорізькій та Харківській областях. Популярністю користуються мотопіхотні підрозділи, сухопутні війська, а також десантні та розвідувальні. За місяць служби у Збройних силах українці отримують щонайменше 8 тисяч гривень. Особливістю призову на контракт є те, що цього року є те, що більше 2/3 з призваних, з осіб, які висловили бажання проходити військову службу за контрактом, це військовозобов'язані, які раніше мали досвід бойових дій і виконували бойові завдання в зоні антитерористичної операції. 1/3 – це особи, які раніше не мали досвіду ведення бойових дій, але мають військово-облікові спеціальності належні.